Вітання всім глядачам нашого телеканалу. Мене звати Ярина Марків. Саме час підбити інформаційні підсумки вівторка, 30 червня. Сьогодні у випуску. Відверта розповідь. Книга про життя. Ставлення до карантину. Епідситуація. Лило, як з відра. Наслідки зливи. Перше причастя. Урочистий захід. Розпочинаємо випуск із новин зі Сходу. Протягом минулої доби в районі проведення операції об'єднаних сил бойовики 12 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Двоє військових були поранені, повідомляє прес-центр ООС. За даними розвідки, 29 червня українські військові поранили двох окупантів. Від початку поточної доби російсько-окупаційні війська один раз порушили режим припинення вогню поблизу Невельського. За поточну добу втрат серед українських захисників немає. За минулу добу в Україні зареєстрували ще 706 нових хворих на коронавірус. Відтак, станом на ранок 30 червня в країні зафіксовано 44 334 випадки COVID-19. Натомість 24 060 з них залишаються активними, стільки людей нині лікуються від хвороби. За минулу добу виписали всього 88 пацієнтів та, на жаль, померли ще 12 осіб з підтвердженим діагнозом COVID-19. Закарпаття лідирує у трійці антилідерів. За кількістю добового інфікування область займає другу позицію – плюс 97 хворих за добу. Найбільше нових випадків знову зареєстрували на Львівщині – плюс 143. Третю позицію займає Рівненщина – плюс 74. За минулу добу померли четверо закарпатців, у яких виявили COVID-19, повідомляє Закарпатський обласний центр громадського здоров'я. Загалом 943 закарпатці, у яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР, одужали. Київ та ще 12 областей України досі не готові до наступного етапу послаблення карантинних заходів. Серед них і Закарпатська. Крім цього, за інформацією Міністерства охорони здоров'я, саме на Закарпатті зафіксовано найвищий показник коронавірусної заповнюваності ліжок в Україні – 71% при допустимій нормі менше 50%. З огляду на невтішну статистику щодо поширення коронавірусної хвороби COVID-19 на Закарпатті, минулого тижня влада області скасувала певні карантинні послаблення. Як до цього ставляться краяни, зокрема у Тячеві, та чи є ще серед місцевих острах занедужати – про це у сюжеті далі. Як би нам не хотілося забути про епідемію коронавірусу як про страшний сон, та поки ми цього зробити не можемо, адже недуга не відступає. Про епідситуацію у Тячеві та ставлення до карантину місцевих – дивіться далі. За весь час пандемії 173 випадки коронавірусної хвороби COVID-19 було підтверджено у жителів міста Тячеві Тячівського району, 18 з яких зафіксовано за минулу добу. В порівнянні з іншими районами Закарпаття статистика не найгірша, але тим не менш невпинно зростає. Ми поцікавились у прохожих в центрі Тячева, як вони ставляться до скасування послаблень карантину та й до коронавірусу загалом. Того, що карантин посилюють, не послаблюють. Я погано. Хотіла би, щоб вже закінчився. Да. Ну, я вважаю, що тут то смисла не є. Наприклад, у нас у селі народця вернув із заробітків, ніхто не хворий. Я не розумію, витки той коронавірус. Ви взагалі вірите в нього? Чому? Ні, я не вірю в коронавірус. Запалення є, пневмонія. Погано. Та, тому що його настільки немає, як взагалі він осуществляється по телевізору. Дуже багато пишуть, а не показують точний результат, скільки є захворюваних. Він взагалі є, але його не стільки багато, як зробили афішу з нього, що він такий страшний. Напевно, якщо посилюється карантин, то з якихось причин об'єктивних. І я гадаю, що завжди береженого Бог береже. Це істина, якщо подивитися за кордоном, де дотримуються справді вимог карантину, там вже подолали більше якось і не повертається. Або хоча б не зростає кількість захворювання. Тут, ну як вам сказати, я просто дивлюся на нього так, із боку того, що все можливе, але краще зробити все для того, аби не захворіти. Вірю в коронавірус, але я за те, щоб його краще подовжили, щоб ми вже вийшли з цього карантину нарешті. Тому що ситуація не покращується, а лише погіршується. Чи можете сказати, що тячівці свідомі тримуються карантину, чи все ж не дуже? Ну, так. Більшість – ні. Думаю, що ні. Тому що, ну, як бачите,
карантин, лікарні переповнені, але це нікого не насторожує. До слова, центр міста днями був переповнений. Людей на вулиці у масці не побачиш, літо, спека. Та й носіння індивідуальних засобів захисту просто неба має лише рекомендаційний характер від Кабміну. Маски, якщо носять, то носять ті, хто хворі, щоб не заражувати других. Вони самі знають, що їм треба робити, для чого їм ті маски і так далі. А здоровим людям отак на свіжому воздусі для чого? Ну, маску, я наскільки знаю, маску носять ті, хто хворий, аби не заразити інших. На повітрі відкритому я десь так читала і чула, що маска не обов'язковий атрибут, але в приміщенні, мені здається, там, де це необхідно. Моя думка, що треба лише, як бачите, я тепер йду без маски, але треба застерігатися. Просто так, йдучи по вулиці, я думаю, нічого не буде. Так, застерігатись однозначно треба. Лише так підступна хвороба обійде нас стороною. Тож будьте обачні і стежте за своїм здоров'ям. Дезінфікуйте руки, одягайте рукавички, маски в громадських закладах і навіть на вулиці, якщо ви потрапили в місця великого скупчення людей. Вчора, 29 червня, Закарпаттям пройшли сильні зливи. Інтенсивні дощі у поєднанні з градом призвели до локальних підтоплень. Чи не найбільше постраждали від водної стихії населені пункти Міжгірщини? За 2 години у гірському районі випала 20-денна норма дощів. 119 міліметрів за 2 години, повідомляє Закарпатська ОДА. Відбулося різке підняття рівнів води та зсуви ґрунту. Міжгірський район, Торунська сільрада, потічок перетворився на повноводну ріку і зніс частину дороги та декілька містків. У селі Лопушне орієнтовно підтоплена 1 новобудова та 2 житлові будинки. На місця виїжджали керівництво району, рятувальники ДСНС, поліція, працівники дорожньої служби. Сильна злива напередодні пройшла і в Мукачеві. Світлини і відео її наслідків краяни активно обговорюють у соціальних мережах, скаржаться на забиті ливневі стоки. Ось так, до прикладу, виглядала одна із центральних вулиць міста. За даними автоматизованої гідрологічної станції Мукачево, станом на 18.30 29 червня випало понад 34 міліметри опадів, а це 60% місячної норми опадів для міста. Місцями випадав град. Зазначається, що через це зливова каналізація виявилася перенавантаженою. На деяких вулицях повалило гілля. Не вулиці міста над Латорицею, а маленькі озера. Більше про наслідки вчорашньої зливи у Мукачеві, про повалені дерева та збитки загалом дивіться далі. Вчора, 29 червня, в декількох мікрорайонах Мукачева сильний буревій повалив дерева. Люди розповідають, вітер зносив все на своєму шляху. На щастя, внаслідок негоди постраждалих немає. Мукачевці кажуть, на щастя, негода вирувала ввечері та ще й у вихідний, тож людей на вулицях було небагато. Та у мене яблуню велику зламало теж, я думала, що кришу мені завалить. А там таке велике дерево, то страшне, що вчора було. А то і світло, все у них. Отак було води. Та повалені дерева – це не найбільший жах, який вчора довелося побачити жителям Мукачева. Наслідок сильної зливи місто перетворилося на справжнє озеро. Світлинами та відео наслідків негоди містяни ділилися у соцмережах. У коментарях до публікації мукачевці назвали ймовірні причини такого явища, а також наголосили на відсутності реакції місцевої влади. Скільки років не мінена каналізаційна система в центрі Мукачева? По узбіччям вода стоїть, всі обочини доріг закатали під шар асфальту. Ливньовки відсутні, куди стікати воді? Я так розумію, миттєвої реакції від мера не буде, як було і з роддомом. За словами мукачевців, до паводків уже звикли, адже з року в рік після сильної зливи хоч човен бери. Постоянно при сильных дождях, при зливах, постоянно улица вся плавает. Не успевает канализация, может она забита, я не знаю. Фінансовий аналітик Іван Білащенець каже, несправність ливневих стоків – це не відсутність коштів або другорядність проблеми. Це навіть не байдужість влади. Вирішення цієї проблеми владі не принесе жодної користі. Зачистка каналізації, зачистка ливневих стоків не вартує великих коштів. Але на це влада повинна звертати увагу. Я думаю, що і пріоритетність при виробленні економічно-фінансової політики повинна нести собі добробут нашим людям. При розробці цього питання влада не керувалася пріоритетом щодо людського фактору. Чому? Тому що, проводячи реконструкцію парку по вулиці Духновича, будуючи вулицю Шептицького, передбачаючи немалі кошти на
різні поточні капітальні ремонти того чи іншого об'єкту, влада не враховувала ці необхідну ситуацію щодо покращення життя наших містян. Володимир Зеленський запропонував українцям нову мінімальну заробітну плату і дав завдання Кабінету міністрів підвищити її рівень. Про це повідомляє Офіс президента. Цитую. «Українці заслуговують на гідну зарплату. Знаю, це нелегко взяти і підвищити. Однак ми й не шукали легких рішень, коли прийшли до влади». Прем'єр-міністр Денис Шмигаль озвучив попередній графік підвищення мінімальної зарплати. 1 вересня 2020 року – до 5 тисяч гривень, з 1 січня 2021 – до 6 тисяч гривень, з 1 липня 2021 року – до 6,5 тисяч гривень. Виглядає цілком реалістично, радий, що це можливо реалізувати за рік. Добробут українців – головний показник нашої ефективності, додав президент Володимир Зеленський. Профспілки Закарпаття вийшли на всеукраїнську попереджувальну акцію протесту в Ужгороді, на площах Народній та Поштовій. До яких проблем хотіли привернути увагу мітингувальники, розкаже Ірина Ковальчук. Ні рабським трудовим законопроєктам. Вимагаємо відкликати антиконституційний та антисоціальний законопроєкт про працю номер 2708. З такими закликами зібралися профспілки Закарпаття на акцію протесту на площі Народній в Ужгороді. Якщо такий закон про трудове законодавство буде прийнятий, це кожний працівник в Україні відчує на собі дію цього закону, де буде безумовно обмеження працюючої людини у її соціальних вимогах. 26 тисяч українців підписало петицію проти антипроспілкового законопроекту 2681, адже вважають профспілку останнім оплотом у захисті працівників від свавілля роботодавців. Єдина організація – це профспілки, які виражають дійсно думку народу. І сьогодні їх хочуть заборонити, але путями такими нечіткими, бо в цьому законі записано також і про внески профспілок, і про майно профспілок, та отобрати у профспілок все останнє, що вже отобрали, уже, як кажуть, і санаторії, і турбази, і тепер залишити людей ні з чим, які все життя платили профспілкові внески. Це єдина структура, яка є на Україні, яка в кожному селі, в кожному місті, на кожному підприємстві має своїх представників. І це єдина структура, яка є настільки структуризована, яка може дійсно впливати на свідомість людей, на ті процеси, які відбуваються в Україні. А сьогодні ми можемо просто спостерігати навіть в Ужгороді. Якщо ми говоримо про якісь економічні процеси і про підняття, а профспілки не стоять осторонь, бо це безпосередньо болить нас, то вийдіть на кордон і подивіться, скільки сьогодні під час карантину автобусів і як люди, тобто наші громадяни, українці, покидають країну, їдучи на заробітки за кордон, для того, щоб прокормити свої сім'ї. Тому представники профспілок краю вимагають відновити діяльність на робочих місцях і надати фінансову підтримку працівникам, що потерпають в умовах економічної кризи, пов'язаної з поширенням коронавірусу. А Галину Третьякову, голову Комітету Верховної Ради України з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, вимагають зняти з посади. Яка дозволяє собі на цілу Україну говорити такі речі, за які нам сьогодні з вами соромно. Коли ми чуємо, що діточок, які народжені в багатодітних сім'ях, або тих, які виховувалися в школах-інтернатах, Третьякова називає неякісними або неповноцінними дітьми, яка виступає за те, щоб стерилізувати матерів, які не мають вищої освіти. Вибачте, ми не Сингапур, ми цивілізована держава Україна. І такі вислови на цілу Україну – це є ганьба. Попереджувальна акція всеукраїнська. Пікети 30 червня проводять профспілки у всіх регіонах України, в тому числі і в Києві. Налаштовані рішуче, кажуть, при необхідності пікетуватимуть знову. За порушення заборони водія автобуса Мукачево Івано-Франківськ оштрафують на 17 тисяч гривень. Днями до закарпатських поліцейських надійшла скарга щодо курсування автобуса міжобласного сполучення. Нагадаємо, рух таких автобусів був заборонений регіональною комісією ТЕБ та НС Закарпатської ОДА через погіршення ситуації щодо поширення коронавірусу в області. 30 червня біля села Кваси Рахівського району поліцейські зупинили рейсовий автобус та склали на керманича протокол про порушення карантину
карантинних правил. Зазначається, що водія про заборону вже попереджали. Тепер йому загрожує адмінвідповідальність у розмірі від 2 до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, мінімальний штраф – 17 тисяч гривень. Варто додати, рішення про накладення штрафу і його розмір визначає суд. Учасникам бойових дій у зоні ООС держава забезпечує земельну ділянку. Проте на практиці воїни та їх родини стикаються з труднощами на шляху до реалізації свого законного права. Так сталося і з ужгородцем Іваном Пайдою. Детальніше – Ірина Ковальчук. Це Іван Пайда з Ужгорода, один з учасників бойових дій на сході України, який вирішив скористатися своїм правом на отримання земельної ділянки. У 2014 році написав заяву до Ужгородської міської ради, та виявилося не все так просто. Виділила нам сесія міської ради великий масив для учасників бойових дій на вулиці Собраницькій. І попала в позицію номер 2. Як виявилось, пізніше ми не могли оформити ту земельну ділянку, бо вони ще перед тим дали якомусь товариству. І, відповідно, були якісь судові стяжби, і не можна було оформити. Друга спроба через рік. Пан Іван знайшов на кадастровій карті міста вільний наділ. Написав ще одну заяву, але земельна комісія відмовила. Згодом чоловік знайшов ще одну незайняту ділянку понад 9 гектарів на вулиці Героїв і знову направив заяву до міськради. На комісію земельну. І знову така історія. То не підходить до будівництва. Кажу, чому не підходить? Подивіться, будь ласка, там сусіди все будують, приватні будинки. Земля, відповідно, для житлового будівництва, так, як передбачено. Добре, вже підходить, але треба вже межі узгодити. Добре, так. І все якась така, знаєте, якась причина, щоб відтягнути. І так причина, щоб розуміли вже до 2020 року. Після узгодження меж на ділу, яке не обійшлось без участі поліції, Івану Паді таки дали дозвіл на підготовку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок з подальшою передачою їх у власність. Його ділянка буде тоді, коли сесія затвердить сам проект землеустрою і учасник бойових дій оформить за собою право приватної власності, тобто зареєструє. Наразі вона ще не є його власністю, але перше рішення для розробки проекту вже надано Ужгородською міською радою. У нього, можливо, проблема з погодженням меж з сусідами, але депутатська комісія до цього не має нічого. Ми не можемо замість нього ходити погоджувати межі, і це не наша компетенція. Ужгородська міська рада виділяла колись людям землю. Да? І зараз я маю ходити до тих людей, яких я взагалі ніколи не бачу, їх тут немає в природі просто, просити погодження. Кажу, є рішення Верховного суду. Якщо ти не заступаєш, відповідно, приходять земельщики, відбивають межі, ти не заступаєш на чужу земельну ділянку, тобто не порушуєш межі, тобі виділяють земельну ділянку. Тобто головне, щоб ти не заступав навіть приватну власність іншої особи. І все, кажу, а шукати людей, кажу, як я маю їх знайти? Вверху юридична особа Укрсоцбанк, якщо не помиляюсь. Кажу, як я маю поїхати в Київ до генерального їхнього директора, сказати, будь ласка, підпишіть мені межі, що я в майбутньому, ваша земельна ділянка і моя будуть, розумієте, поруч. Свою позицію Іван Пайда озвучив і на засіданні комісії з вирішення земельних спорів щодо меж земельних ділянок та додержання добросусідства Ужгородської міськради. Питання розглянули і винесли позитивне рішення. Громадянин Пайда звертався за погодженням своєї ділянки, однак ми виробляли ту позицію, яка задовольнить всіх суміжних землекористувачів. Йому було запропоновано певні варіанти, він сьогодні прийшов з розробленим кінцевим варіантом, де інші погодились з такою конфігурацією. Тому ми погодили також. Так що все в порядку. Я задоволений рішенням. Бачите, коли вже другий раз залучилися засоби масової інформації, рішення позитивне. До того часу воно просто тягнулося і тягнулося вже другий рік, щоб ви бачили, самі по документах. Далі дуже все просто. Відповідно, подаю проект землеустрою і йде на сесію, на друге затвердження. І після того оформляється земельна ділянка в приватну власність. 28 червня в Закарпатській ОДА Олексій Петров вручив паспорт громадянина України ужгородцю Карену Манукяну. Хлопець 9 років через бюрократичні питання не міг отримати українське громадянство, хоча народився і виріс в Україні. І саме в День Конституції його конституційне право на українське громадянство було реалізоване. Також голова Закарпатської ОДА вручив подяку благодійникам краю, зокрема керівниці Червоного Хреста на Закарпатті Іванні Сабов та волонтерці Власті Райпаші. Олексій Петров висловив подяку закарпаткам за вагомий особистий внесок у боротьбу із пандемією коронавірусу в області. Зовсім не страшна книга про життя, смерть та все, що поміж ними. Під такою назвою презентували видання киянки Анастасії Леухіної 25 червня 2020 року у сесійній залі Ужгородської міської ради. Збірка історій та корисних порад, як жити з невиліковними діагнозами, про підтримку хворих та допомогу рідним. Про збірку від ідеї до публікації розкаже Ірина Ковальчук.
Понад 300 сторінок практичних порад лікарів, психологів та членів сімей, 60 реальних історій тих, у кого все вже позаду, 140 волонтерів та авторів, 700 інвесторів, 1000 копій благодійного тиражу. Це все про видання, зовсім не страшна книга про життя, смерть та все, що поміж ними, яку презентували в Ужгороді. Ми зібрали дуже багато різних підказок і рекомендацій, і я подумала, що це може облегшити життя дуже багатьом людям, і тому вирішила написати цю книгу для того, щоб дати хоча б якийсь компас, щоб вони могли орієнтуватися, що можна робити в умовах, коли в країні взагалі не існує практичної інфраструктури паліативного догляду. Тобто те, що у вас є мобільна бригада в Ужгороді, це велика рідкість для країни і велика розкіш. Авторка Анастасія Леухіна, киянка, викладачка столичної школи економіки, громадська активістка, почала роботу над книгою 6 років тому. Жінка пережила 4 випадки смерті у своїй сім'ї. Її мати останні 15 років потребує паліативної допомоги. Свій досвід перенесла на папір, зібрала корисні поради, аби дати пацієнтам і їхнім сім'ям можливість впоратись зі стресовими ситуаціями, коли рідна людина невиліковно хвора або помирає. Насправді я прожила декілька смертей вдома. В мене перша дитина померла, коли я цього абсолютно не очікувала, мені було 24, і я взагалі не знала, куди з цим бігти і що робити взагалі з втратою. І в нас немає культури проживання втрати і допомоги. Потім в мене захворіла бабуся, і бабуся просто видали з пакуночком речей, випискою, і ми теж взагалі не знали, що робити. І ця розгубленість, яка є у багатьох людей, тому що, в принципі, в країні приблизно 1,5 мільйона є паліативних хворих, і мало хто знає, що з ними робити і як. Авторка каже, книга про життя після поганих новин із лікарні, про невиліковні або пожиттєві діагнози, коли хворому та його близьким потрібна підтримка. Про те, як жити з цим до останньої миті гідно, без страждань, в любові. Ця книга важлива не лише Закарпаття, а всім лікарям, пацієнтам і родинам, які той чи інший спосіб стикаються з такими проблемами. Ми дуже боїмося говорити про життя, про смерть, про хвороби. І це залишилося ще стигма з радянських часів, що ми всі хороші, красиві і здорові. Людина, коли отримує діагноз, і його родина, вони в шоці, вони не знають, що робити. Ця книга допоможе їм, допоможе лікарям, як правильно спілкуватися з такими пацієнтами і їх родинами. І важливо те, що пацієнт має сам знати, яка в нього хвороба, він має сам вирішувати, як йому лікуватися, яким методом, як він хоче прожити останній період свого життя. Ніхто краще, ніж як медики, не знають про страждання, переживання, про життя, про перебіг захворювання і у крайніх випадках про смерть пацієнтів. А особливо, коли це стосується рідних, близьких. Ще раз вам велика шана і подяка від мене особисто, від всіх жителів міста, особливо від тих, кого це торкнулося, тому що ваша робота є дійсно неоціненна. Книгу презентували, крім Ужгорода, також у Львові та Івано-Франківську. Частина коштів від продажу піде на видання копії, що безкоштовно передадуть лікарням та госпісам країни. У Мукачівському кафедральному соборі Святого Мартина відбулося свято першої сповіді та урочистого святого причастя, до якого впродовж року готувалося близько 20 юних учасників парафіяльної спільноти. Детальніше у сюжеті. У неділю 28 червня у Мукачівському парафіяльному соборі Святого Мартина відбулося свято сповіді та урочистого святого причастя юних мукачівців. До святого причастя діти ретельно готувалися близько року, приходячи з батьками кожної неділі до парафіяльного храму на катехетичні науки. Пройшовши весь курс, учні мають скласти спеціальний іспит. І тоді екзаменаційна комісія вирішує, кого допускати до святої сповіді та причастя. У нас окрема група, до нас ми вчимося до сестри Лідії, вона нам все розказувала від єдиного по книжці, що знають, обучали по Біблії пісні різні. Я все знаю. Я все вивчив. Зазвичай перше причастя, а разом із ним і перша сповідь відбувається у віці 7-8 років, коли дитина вже може мислити свідомо. Ми приймаємо Ісуса до свого серця ближче і ближче. Сьогодні я вперше прийму тіло і кров Христа. Коли ми беремо Христа, тоді ми його як приймаємо до свого серця. Діти кажуть, цей день чекали з великим нетерпінням. Перше причастя – такі якісь чувства, які ти раніше не получав. Весело, всі у костюмах, гарні. Ми з мамою тут оцей пояс, ми разом робили, потім
костюми теж ми разом вибирали. Бабка мені крутила ці локони, ну і обруч нам давали, плели. Через карантинні обмеження у храмі нелюдно. Здебільшого малечу прийшли підтримати тільки батьки. Для нас кожна служба є особлива, але сьогодні у нас такий надзвичайний день, оскільки дітки нашої парафії приймають перше причастя. І з ними наша донечка. З ними наша приймає. Донечка, так. Дитина приймає перше причастя, сповідається, очищає свою душу. Дитина приймає Ісуса в душу, дуже важливо, дуже готувалися. Цілий рік, купа емоцій, купа всього, багато чого навчилися, багато чого усвідомила навіть дитина для себе. Прийняла Ісуса в душу. Сповідь, причастя – це дуже головне в житті. Але теж колись мені бабка це говорила, я дуже була противником, сердилася на неї. Але зрозуміла, що багато воно в мене вклало в своєму житті, в дитинстві. І тепер я це хочу вкласти в племянників, і в свого сина вклала. І бачу, що є від цього результат. Священники у свою чергу наголосили на важливості святої тайни покаяння та Пресвятої Євхаристії в житті кожного християнина, адже саме ці святі тайни наближають людину до Бога та відкривають душу для Божої благодаті. Сьогодні може хтось ще не причащається. Я вас запрошую приступити раз до сповіді. Хай то може буде не перше, але вже після стільки багато років, коли я не був вікторіаном до святого причастя. Думаю, діточки, хочу вам побажати, щоб це перше святе причастя не було послідним причастям. Хочу, щоб ви регулярно приступали до Ісуса. Пам'ятайте, що Ісус вас любить, Ісус вас все чекає. Пам'ятайте, що Ісус є многомилостивий і многоласкавий. Після служби Божої діти, які приступили вперше до святого причастя, отримали свідоцтва та молитовники на згадку про визначний день у своєму житті. А також у віршованій формі подякували Богу, батькам та отцям храму. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра дивіться про таке. Неприборкана стихія. Затопило. Пенсійні виплати. Зміни та нововведення. Наразі це все. Бажаю вам побільше усмішок і міцного здоров'я. Бережіть себе і до зустрічі!